Черга легковиків та автобусна – це Краківець, один із 6 українсько-польських пунктів пропуску на Львівщині. В очікуваннях потрапити до Європи зібралося 12 автобусів. Цей прямує із Чернівців і вже простояв на кордоні більше 8 годин. Наталія із донькою повертаються до Польщі. У Європу жінка виїхала ще до Великої війни. Дуже довго, з 4 години ранку. Ну, не знаємо, в чому причина. І жара, і спека, і що дуже довго. І це з дітьми, ну, це просто якось трошки нереально. А зараз ми вже от стоїмо 4-ї ночі, вже яка година ми ще стоїмо. На Україні тільки, а ще польська сторона, нейтральна сторона. Ще мінімум 4 години. Кількість охочих виїхати до Європи автобусами зросла в 5, кажуть водії. Найбільше українців збирається на кордоні саме у вихідні. Останнім часом повні автобуси. І навіть додаткові автобуси ще дають. Вони мішаються люди. Так що не знаю, з чим це зв'язано, але обидві сторони повні автобуси, як в Польщі, так і з Польщі. Відтак кількість автобусів на виїзд зросла майже удвічі. Півсотні за добу лише на цьому КПП. Окрім рейсових маршрутів, стало більше і туристичних. Українки із дітьми зазвичай автобусами їдуть до європейських аеропортів. Як от, приміром, Ірина з племінницею спершу прямують до Польщі, а далі літаком у Єгипет. Від 9-ї години ранку. Вже довго. Вже трохи задовго. Так як стільки людей в автобусах з дітьми, зі всім, то можна було і швидше. Ще будемо довго стояти, бо менше більше годину на один автобус. Ми є 6-ті, то ще треба 6 годин. Ну, хотілося, щоб воно було, напевно, якесь активніше. Наша держава робить все для нас, щоб було добре. Зробили державу в телефоні, є Дія, з документами полегшило. Ще би хотілося, щоб тут, може, була якась електронна черга, чи яка, щоб просто, ну, людям було реально легше. Бо з дітьми це складно, бо дорослий, ну, сів та й сидить, та й він розуміє. Діти не розуміють цього, вони нудяться, вони перегріваються на сонці. Електронна черга для автобусів таки буде, але коли саме прикордонники не можуть спрогнозувати. Ми попередньо готуємось до запровадження цього проєкту. По вказаній категорії транспортних засобів, саме безпосередньо в пункті пропуска Краківець. Ну, на мою думку особисту, то це, звичайно, так створить більш комфортні умови для осіб, які в автобусах слідують, що зменшить їхній час очікування безпосередньо в сервісних зонах перед пунктами пропуску. Уже з середини вересня кількість автобусів до Європи суттєво зменшиться, прогнозують прикордонники. Натомість черги можуть зрости на в'їзд в Україну. Зі Львівщини Христина Гашанко, Юрій Голубінко, подробиці, телеканал «Інтермарафон» і «Єдині новини».